Manuel 11, la page 52. Підручник 11, сторінка 52. Le subjonctif des verbes irréguliers. Subjonctif, дієслів неправильних, тобто особливих. Вам дано 7 дієслів неправильних, у яких субжонтів утворюється за звичайним правилом, але подано не всі форми кожного дієслова, а лише по 2 чи по 3 варіанти. Що треба зробити? Вам треба на кожне дієслово зробити, так би мовити, стовпчик субжонтів. Ось давайте розберемо на прикладі дієслова «пандро» те, що треба зараз зробити. Дієслово «пандро» я роблю заготовочку «кё», обов'язкове «кё» ставлю всюди, підмет продовжую, і тепер те, що нам дав підручник. «Кё же прен» маємо закінчення «ё». «Кё ну преньон» більше підручник нам нічого не дав, але ми знаємо, що закінчення обов'язкові по рядочку «тю» – це закінчення «ес», по рядочку «іль» – закінчення «е», по рядочку «ву» – закінчення «іезед», і по рядочку «іль» множина – закінчення «ент», яке не промовляється. І от я маю, так би мовити, опорні форми, і дуже легко можу написати те, чого не вистачає. Ось у мене вийшла повна таблиця дієслово «prendre» в субжонтів. Отак треба зробити з усіма дієсловами такі таблички, для того, щоб потім з ними працювати. Але увага, не все так просто. Дієслово «être» має свої форми. Ось, будь ласка, які форми дієслова «être» існують в субжонтів. «Que je sois», «Que tu sois», «Qu'il soit», «Que nous soyons», тут маємо «y-o-n-s», «Que vous soyez», «Qu'il soit». Ну і переклад, звичайно, «Щоб я був», «Щоб ти був», «Щоб він був», «Щоб ми були», «Щоб ви були», «Щоб вони були». Якщо повернутися до дієслова «prendre», то воно читається ось так. «Que je prenne», «Que tu prenne», «Qu'il prenne», «Que nous prenions», «Que vous preniez», «Qu'il prenne». Зверніть увагу, дубль «n» у нас не всюди. По рядочку «ну» і по рядочку «ву» ми маємо лише одну літеру «н». Переклад. «Щоб я взяв», «Щоб ти взяв», «Щоб він взяв», «Щоб ми взяли», «Щоб ви взяли», «Щоб вони взяли». На сторінці 55 знаходиться вправа, яку потрібно виконати для того, щоб закріпити вивчений матеріал. Екзерсис 5. Mettez les verbes au subjonctif. Поставте дієслова в субжонтів. Il faut que nous, і тут замість але ми повинні поставити його форму, субжонтів, яку ми можемо взяти з того стовпчика, який ми зробили щойно. Переклад буде такий. Il faut que, це значить треба щоби. Але то йти, au Louvre, то до Лувру. Faire – це робити, cet exercice – ця вправа. Être – бути, chez moi – у мене в гостях. Alors – вчасно. На сторінці 52 маємо продовження. Elle – prendre – брати. Le train – поїзд. Savoir – знати. Toute la vérité – вся правда. Pouvoir –
mohti, venir prêti chez nous. А ось форми, які нам дає підручник. Être, que je sois, que nous soyons, que j'ai, qu'il est, que nous ayons, que j'aille, que nous allions, que je fasse, que nous fassions, que je prenne, que nous prenions, que je sache, que nous sachions, que je puisse, que nous puissions. Et voilà.